ходили по Львову, колядували, знаєте, ще. І так до останнього дня. Він виїжджав із Львова 11 січня. 11 січня він приїжджає в Київ, і 12-13 відбувається арешт. То це посадили тих, хто вже чітко і ясно був, як то кажуть, такий, який не міг бути перевихованим. Коли у Василя робили обшук, то КГБ-сти знайшли такий 4 вірш, про котрий сам Василь і забув. Ну, але він пішов потім йому у вирок. Москва чи б'ю, печерський концентрак споруджує нову добу на крові кістках.